Привіт усім! Сьогодні я вам буду показувати, як зробити трюк з шариком і телефон. Перше вам треба шарик. Чекайте, дайте я новий шарик візьму. Так що перше вам треба шарик надути. Десь такий. І для того вам треба телефон. Який-небудь. У мене працює. Бачите. І я його кладу на стіл. Але мусите на стіл покласти. Кладете шарик на це. Так, мені треба допомоги закрию. Так, мені треба допомоги. Так, мені. Так, як я вам казав, йдуть шарик. Та-да! Телефон в шарику. Так що вам покажу, не падає, він от тут во. Бачите? Все таке. Це ж його вирвати. І телефон вже працює. І зараз я вам покажу, як це робити. Так, перше, ви маєте телефон поставити рівно такого. Не такого. Нема значення. А такого. Такого. То не конче телефон. Ну так, я вам казав. І кладете шарик на телефон. І ви маєте затиснути шарик. І він ось сюди буде. А я вам покажу, де він по-чесному є. По-чесному він тут ззаді. І так, я вам казав, я такого все-таки робляв. Я по-чесному такого, і потім... Спосіб є інакше, дайте я вам покажу другий спосіб, що виконати. І шарик цілий є. Так, беремо другий шарик. Можна використовувати все, що ви хочете. От, наприклад, телефон. Можна щось друге. Мишку. От, наприклад, мишку. Давайте зробимо це з мишкою. Не знаю, чи вийде, але попробуємо. Перше, надаваємо шарик. А, я вам ще забув сказати. Ви маєте такого руки тримати. Якщо у вас телефон такого стоїть. Давай, постав. Ви маєте так би такого тиснути. Ну, шарик. От такий шарик. Давай то поставити. Не що камеру. Я все ставлю. Так, в ньому. От так от. Бачите руки? Нижче. От так. Телефон під шариком нагору. Дякую. Вийшло. От мишка. Нажати нічого. О, так, добре. От такий приколчик. І ви от мишка всередині, ви думаєте. Мишка погано, хіба ж такого погано, бо вона висвічує і ви... І ви бачите шнурок. Ну, ви бачите шнурок. Якби шнурка не було,
і вона би світилась, було би круто, типу через шарик світиться, і ви типу тако видуваєте. І мишка ціла. Вона просто виходить, вона що робить. І саме крутіше з мишкою, це вона почесно, після, як шарик на ній, нажати не можеш. Ну, це саме крутіше, це дуже круто. І ще давайте покажемо друге число, як можна тако. Тяжко. І от ще другий можна от тако берете саме менше. Типа кусаєте. Типа ви куснули і ви витягуєте себе фон. І типа, якщо ви кладете тако, видно, що ядерка, і ви лише. А нормальний шарик дай. На шарик нормальний. Ні, шарик простий. Шарик простий. Тоді і туди. Ну, дякую за присмотр. Мій брат зараз далі розкаже. Ну, не хоче. Шарфіком не буду робити потім. Може. Пока. Раз. Peace on streets on.